Локальні політичні еліти закріпилися на місцях через невисоку підтримку керівної партії. На думку експертів, це може призвести до поляризації на місцях і погіршення економічної ситуації в країні. Унаслідок результатів голосування існує ризик, що Верховна Рада не ухвалить вчасно державний бюджет, вважають економісти. А це, в свою чергу, може зробити серйозні проблеми навіть з прийняттям бюджету, тому що якраз на бюджетній темі в основному і реалізуються оці політичні хитання, коливання, розколи. Якраз бюджети є таким, такою квінтесенцією демонстрації політичних якихось своїх намірів. Тому я бачу, що і тут навіть може бути велика проблема. Навіть просто назбирати голоси для 226 голосів для прийняття бюджету. Нагадаю, державний бюджет на 2021 рік у Верховній Раді презентували у вересні, втім, його так і не ухвалили. Наступне ж пленарне засідання парламент має провести 3 листопада.